Про це не люблять говорити, але життя в США має серйозні мінуси. Я в Америці живу вже майже 3 роки і досі не можу до цього звикнути. Перший це продукти. Для мене це був реальний шок, коли я вперше спробувала шинку, а вона солодка. Тут дуже багато цукру і натрію, особливо в оброблених продуктах, соусах, м'ясі, хлібі, навіть там, де ти цього зовсім не очікуєш. Тому в Америці ти постійно читаєш склад. Так, тут є органік продукти з хорошим складом, але їх треба шукати, і зазвичай вони коштують значно дорожче. Другий це дорога медицина. Навіть якщо у тебе є страхування на 500-600 доларів в місяць, це зовсім не означає, що лікарня буде повністю покрита. Зуби і зір – це взагалі окрема історія. На них потрібно купувати додаткову страховку. Недарма багато людей їздять лікуватися в інші країни, бо хворіти тут реально дуже дорого. Третій – це постійний фінансовий стрес. Рахунки, страховки, оренда, кредити. Хочеш жити комфортно, працюєш багато, заробляєш більше, платиш більше податків. Америка дає можливості, це правда, але й забирає багато енергії. Тут потрібно бути дуже свідомим у всьому. Що їси, як лікуєшся і як керуєш грошима. Інакше Америка швидко виснажує. Пишіть в коментарях, які мінуси або плюси бачите ви.